Напередодні літа мало хто замислюється про тепло взимку, але не слід забувати розумну приказку «Готуй сани з літа». Наша наступна розповідь про енергоефективні проекти, профінансовані Європейським банком реконструкції та розвитку. Виявляється, таке існує. Ви можете подати свою заявку на утеплення, заміну вікон чи дверей, водонагрівні колектори чи теплові насоси, 6 тисяч позицій і компенсувати витрати на 35%. Максимальний кредит на одну людину – 3 тисячі євро. Отримати відшкодування неважко. Варто зайти на сайт, вірно оформити заявку і виконувати правильно всі кроки. Від корупції схема захищена по-європейськи. Окрім компенсації енергоощадження, вам допоможуть і з проєктом, і з монтажем. Тетяна Безпалюк уже знайшла героїв, які скористалися євродопомогою і почали економити. Цей будинок в Чернігові – переконливий приклад енергоефективності. Жінка прийшла до банку за кредитом на утеплення, а менеджер запропонувала скористатися європейською програмою енергозбереження. Утеплення коштувало 49 тисяч гривень. 17 – компенсували. За рік – відчутна економія. Дуже добре, знаходка. Попробуй знайти, якщо отримаєш 4 тисячі, то 17 тисяч. Ми платили 776 гривень в місяць, тільки за газ. То тут навіть 274 гривня. Яка різниця? Дорогі енергоносії змусили економити і Діану з Рівного. Щороку за опалення будинку вона платила 40 тисяч. Почула про європрограму і обрала сучасний тепловий насос. Тепер платить удвічі менше. Взимку в кімнатах тепло, влітку – прохолодно. Постійно гаряча вода, яку теж нагріває тепловий насос. Установка не дешева, однак з компенсацією доступна. Важливим аргументом була можливість якраз компенсувати 35% наших витрат. І, зваживши все, ми вирішили взяти участь. Програмою Європейського банку реконструкції та розвитку скористалися вже 18 тисяч українців. Міжнародні донори виділили на це 15 мільйонів євро. Компенсація – 35% від суми кредиту. Максимальне відшкодування на людину – 3 тисячі євро. Вся інформація, яка є про програму, вона є на нашому сайті. До того, як звернутися до нас, ми пропонуємо перечитати правила та умови. Компенсують 9 категорій енергообладнання – від вікон до сонячних колекторів. Отримати відшкодування неважко, головне – дотримуватись правил. Гроші повернуть лише на перевірене та протестоване обладнання з каталогу. Пропозицій понад 6 тисяч. У каталозі все відповідає вимогам ЄБРР та українським стандартам. Обравши матеріали, сфотографуйте обладнання і приміщення до встановлення і після. Всі фото із заявкою на відшкодування надішліть на сайт компанії. Там усі документи ретельно перевірять і вже за 2 місяці компенсують 35%. Ми навіть виїжджаємо на місце для того, щоб бути впевнені, що всі надані документи, всі зроблені заходи відповідають в дійсності тому, що ми отримали в електронному вигляді. Ми сплачуємо відшкодування не тільки на вартість товарів основних, а й на вартість додаткового обладнання та монтажних робіт, та навіть вартість розробки проекту. Програма енергозбереження Європейського банку реконструкції та розвитку діятиме в Україні до 2020 року. Тетяна Безпалюк, Катерина Курбанова, Факти, ICTV.